Недарма кажуть, що ранок вечору мудріше. Я прокидаюсь в суботу і додумаюсь, що вам договорити до анонсу. Наприклад, я додумалась, що цього разу в 11 серії вилетить задворний. Чому так? Тому що редактори не дурні. Подивіться, які квіти хлопці дарують дівчатам. Всі нормальні, а задворний жовті. Жовтий це ознака розставання. Редактори знають, що вилетить задворний. А ви як гадаєте, напишіть у коментарях. Далі в 11 випуску буде шість заходів. Три побачення злати і хлопців і три знайомства хлопців і златених батьків. Ясно, що все це буде по черзі. Спочатку побачення зі златою, а потім похід до її батьків. І так три рази. Батька злати хвилюватиме те саме, що хвилює і злату. У Тарапати це життя на дві країни Китай і Україна. У Задворного це легковажність. А у Дмитра закритість до почуттів і мало проявляє їх до злати. І Свічкарінка, походу, не вернеться. Ждали його, ждали, відтоді його не буде. На вашу думку, вилетить у наступній серії?